нас на зв'язку Євген Хлобистов, декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія. Щиро вітаємо нас в ефірі. Вітаємо, Євгене. Доброго дня. Ой, щось у вас так світло, треба якось світ змінити. Щось ви в пересвіті, те, що називається професійною мовою. Добре, щось. Може, десь приберете? Сонечко, напевно, яскраве. Ось так набагато краще. Так краще? Добре. Так набагато краще, да. Дійсно. Вітаємо нас в ефірі. Поговоримо про повені в Росії, але трохи пізніше. Давайте про підтоплення в Україні. Наскільки загрозливою є зараз ситуація? От можна подивитися на відео, там частково, зараз режисер покаже, частково затоплені парк Наталка, це я бачив особисто, і так само на Оболоні, і гідропарк, і ще там частини є, і дощі. Чи обіцяють, що дощі будуть продовжуватись? Тобто, наскільки це все серйозно? Бо це сезонне явище. У нас кожного року піднімається вода, йде повінь, паводок. Тобто це нормально. Причому, мабуть, цієї весни це буде не найгірший такий для нас варіант, тому що зима була не дуже сніжною, опадів було небагато, як в середньому для зими і початку весни. У нас взагалі цього року фіксувалися початок таких паводкових явищ вже взимку, вже фактично в лютому почалися паводкові явища. Так що це нормальне природне явище. В Києві Дніпро не підійметься дуже високо. Да, парк Наталка буде підтоплений, але він і минулого року підтоплявся, і позаминулого року підтоплявся. Так що така вже ситуація з цим парком, з його розташуванням безпосередньо біля води. Ну, а що стосується загальних тенденцій, то на сьогодні, мабуть, найбільшу загрозу чи незручність можуть давати малі річки, особливо гірські річки, бо тому що там паводкове явище може бути більш активним. А Дніпро достатньо зарегульована ріка, і все одно тут не буде таких катастрофічних явищ з цього приводу. А дійсно, парк Наталка трохи підтопило, бо, власне, ми живемо в тому районі і буквально позавчора ходила, знімала ці відео підтопленого парку, вражає. Але, слава Богу, нічого такого катастрофічного немає. Але росіяни останнім часом намагаються бити по греблям ГЕС Дніпра. І ми десь півтора роки тому говорили з паном професором Марком Железняком про можливе знищення каскаду ГЕС на Дніпрі. Математичне моделювання показує, що нічого катастрофічного не станеться, але зважаючи на досвід підриву або знищення дамби Каховської ГЕС, чи можливі такі наслідки від ударів по станціям? Ні, такі найгірше ми вже пережили. Давайте будемо відверті перед нашими глядачами, тому що найбільше водосховище на Дніпрі, на жаль, ліквідовано через прорив греблі Каховської станції. Все інше водосховище меншого обсягу. Ми побачили, що це дійсно була величезна катастрофа, але її наслідки на сьогодні вже переважно в минулому. Зараз ми будемо спостерігати опосередковані та віддалені в часі наслідки прориву греблі Каховської гідростанції для різних об'єктів природоохоронної структури, для різних територій, там, де сьогодні немає відновлення української юрисдикції, тому що ми це пізніше побачимо, мабуть. Але ми сьогодні бачимо, що створилася на дні Каховського водосховища, формується унікальна і дуже цікава екосистема. Що стосується інших водосховищ, то, звісно, я з паном Марком повністю згодний, тому що якщо ліквідувати, умовно кажучи, всі греблі всіх на каскаді всіх станцій, звісно, що буде раптовий підйом води. Але більше, ніж це було після Каховської греблі, мабуть, ми це не будемо спостерігати, тому що кількість води, яка буде спускатися нижче, вона, по-перше, не буде це миттєво, а по-друге, там вже нема таких величезних обсягів, щоб ми чекали на якусь катастрофу. І я не думаю, що росіяни зараз будуть свідомо нищити греблі. Руйнація греблі з точки зору сьогоднішніх озброєнь не підрив греблі, коли ви контролюєте греблю, а коли ви намагаєтесь ракетами її знищити. Це дуже важка робота. Потрібна величезна кількість цих ракет і величезна потужність. Греблі будувалися ще з радянських часів, на випадок будь-якого серйозного конфлікту з Заходом тоді всі були в такому відчутті холодної війни, може передчутті якогось ядерного конфлікту, і все будувалося дуже-дуже потужно.
Тому сьогодні це зруйнувати ззовні, ну, я не скажу неможливо, але, ну, от, наприклад, руйнація греблі Дніпровської ГЕС, там, де був серйозно проблеми для машинного залу і намагалися греблю встинути. Ну, це має бути там десятки ракет для того, щоб вони потрапили в одну і ту ж приблизно територію, дуже невелику, на греблі. Ну, це фактично маломірно. Вийшов мерзенний серіал трампістів про Україну і Зеленського. Його варто подивитись, аби зрозуміти, як американцям брешуть і маніпулюють інформацією про Росію і Україну. Давайте подивимось короткий шматочок. Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується? Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі. Тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Повна версія серіалу українською мовою на нашому Патреоні, бо Ютуб за такий мерзенний серіал може нас просто забанити, а ми ж цього не хочемо. А от розбір серії є на нашому Ютубі. І посилання на другу серію і розбір є в описі цього відео. Поцікавтесь. 7 ракет прилетіло в Запоріжжя, в греблю. І, в принципі, звісно, там технічні проблеми є саме з обладнанням, але гребля стоїть і бачимо, що нічого такого не буде. Тим більше хочу просто нагадати нашим глядачам, що у нас на каналі є те відео, хоча йому півтора року ми розбирали з Марком Железняком, то поцікавтеся, якщо ви чергово чуєте щось таке, що боже-боже, може статися всемірний потоп. Не буде його. Максимум до першого поверху на оболоні підніметься вода. Все розрахунки. А тепер давайте до потопів в Росії. Зараз ми покажемо карту наслідків відповідно повеней, і ми бачимо, що вода пройшла далеко не в один регіон, щось у нас Росія не дуже промалювалася, але нічого страшного. Тобто ми вміємо моделювати ситуацію, а росіяни ні? Чи чому такий рівень потопів в Росії цьогоріч? Це пов'язано взагалі з загальною системою управління в Росії. В Росії сьогодні губернатори призначаються з Москви. Там немає місцевого самоврядування в класичному сенсі цього слова. Тому ні губернатор, ні міський очільник, він не відповідає перед своїми потенційними виборцями, це громадянами, за ефективність своєї роботи. Традиційно краще нічого не робити. І греблі, які сьогодні в такому жахливому стані в Росії, це греблі, які будувалися або багато років тому, або будувалися відверто неякісно, через величезні корупційні процеси, які там відбуваються. Більше того, на сьогодні кліматичні зміни, вони крок за кроком, але стають все більш відчутними. Росія знаходиться в зоні вічної мерзлоти. Величезність російської території, більше половини, до речі, території Російської Федерації, це зона вічної мерзлоти. Це означає, що всі такі весняні паводки, всі такі процеси підвищення загальної температури будуть відбуватися на підвищенні водності. І руйнації відповідно гідроспоруд. Так що я думаю, що Росію ще чекають випробування стосовно паводків і підтоплень, особливо там, де ситуація фактично була неконтрольована. Це ж не випадково, сьогодні страждає Західна Сибір, наприклад. Чому? Тому що увага центральної влади до Сибіру, до Уралу, до так званих далеких, віддалених регіонів завжди була, ну, традиційно не дуже прискіпливою, скажу так, обережно дуже. Тому що там є росіяни, які живуть в Москві і в Санкт-Петербурзі, там, може, і в Екатеринбурзі, ну, а є всі інші росіяни, як кажу, да? І тому така ситуація, направду. І вона надалі, скоріше за все, буде повторюватись. Тому що я не вірю, що сьогодні буде якась серйозний аудит гідроспоруд буде створений проти паводкових, які заходи там будуть створені. Скоріше за все, буде якесь політичне рішення стосовно зміни якихось там чільників, і на тому все закінчиться. А вода рано чи пізно піде, і якими будуть наслідки для Росії? Ми розуміємо, що тисячі, якщо не десятки тисяч людей вже залишились без житла, пишуть, що затоплені уранові шахти, цвинтарі, хімічні виробництва. То і що буде з екологією, і скільки ще років Росія буде відчувати ці наслідки?
Уранові шахти, вони фактично не працювали останніми роками. Це вже не працюючі уранові шахти. Там, звісно, буде підвищення фонового рівня забруднення радіоактивного, але воно не буде мати катастрофічного характеру. Тобто це не буде ніяк співставно там з вибухом якогось ядерного пристрою, наприклад, да, чи там аварією на атомній станції. Ні, це буде невелике підвищення фону. Що стосується цвинтарів, це велика проблема, і ми це пережили на Каховській греблі. Да, розмиваються цвинтарі, підвищуються ризики епідеміологічних захворювань, і взагалі епідеміологічна ситуація погіршується. Автоматично погіршуються умови водопостачання, тому що, звісно, підтоплення це впливає на якість води в колодязях і інших джерелах водопостачання. Так що певні проблеми там будуть. Що стосується долі тих, хто втратив житло, ну хай про це опікується російська влада. Те, що це буде повторювати, скоріш за все, так. Те, що для довкілля будуть певні збитки і проблеми, так будуть. Звісно, але російська влада ніколи про це не скаже. Вони традиційно будь-які негативні факти приховують. Тому, на жаль, ми сьогодні можемо тільки передбачати, що, звісно, там вже сталися якісь негативні процеси, забруднення земельного фонду, скоріш за все, буде, забруднення поверхневих вод, підземних вод буде забруднення, ті ж саме уран, залишки уранових шахт, там буде вода стояти бозна скільки, і, скоріш за все, там теж будуть потім потенційні небезпеки просачування у верхні горизонти підземних вод. Ну, але ми про це знати не будемо, і росіяни про це теж не будуть говорити. Так що це таке наше передбачення, не більш того. Дякуємо величезно. Якщо чесно, в мене інколи складається враження, що ми тут в Україні про Росію знаємо більше, ніж вони там, через те, що про те, що там відбувається по федеральних каналах, як вони кажуть, ну точно не розкажуть. Але бачите, як цікаво працює карма, і на Росії вже підтоплення – це відплата з неба за те, що зробили з Херсонською областю та з Каховською ГЕС. Ми дуже вдячні вам, що приходите до нас на ЕТЕРи і ділитесь своїми експертними думками. Запрошуємо вас стати нашими спонсорами, зробити це легко, всього-навсього просканувавши код, який ви бачите зараз перед собою на екрані, та оформити спонсорство за 100 гривень на місяць або за 3 долари. Якщо дивитесь нас за кордоном, також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати. Посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео. Також нагадуємо про можливість стати на Патреоні також нашими фоловерами. І в нас там є контент ексклюзивний, тому не зволікайте, приходьте і залучайтесь до нашої спільноти.